Dekcja rębu, mikro. Nika Hassan. Починається на городження категорії U21. Комітет, хлопці, мінус 60 кілограмів. Третє місце. Ніка Гасян Гертан. Друге місце. Дегтяренко Дмитро. Перше місце. Хвасилія Олександра. Просимо вас зробити спільну фотографію на згадку. Категорія комітет мужчин свыше 84 кг. Построїться результатами номер 3. Категорія комітет мужчин свыше 84 кг. Построїться результатами номер 3 дефінітично. До нагородження у категорії юніори комітет, хлопці, мінус 76 кілограмів, запрошуються Прудкий Богдан, Лебедєв Микола, Петрашенко Олександр, Новіков Тимофій. Чуть! Чуть!
Про нагородження у категорії юніори комітет хлопці мінус 76 кілограмів. Запрошується Пруткий Богдан, Лебедєв Микола, Петрашенко Олександр, Новіков Тимофій.